На вулиці Космонавтів, 33 в Одесі згорів МАФ. Дим почав йти з-під кондиціонера о 7:55 ранку. На місці тимчасової споруди залишились одні лиш обгорілі стіни. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль не виключив перенесення запланованих на осінь місцевих виборів, якщо ситуація з коронавірусом погіршиться. Але при цьому дав зрозуміти, що поки питання так не стоїть. Гроші на вибори виділені, і країна до них готується. На виборах дозволили голосувати людям без прописки. Таку постанову прийняла комісія ЦВК. Згідно з нею, для допуску до голосування виборцю достатньо вказати фактичне місце проживання. У ЦВК відзначили, що в Україні таких громадян понад мільйон. Серед них внутрішньо переміщені особи, трудові мігранти, бездомні, громадяни, яким виповнилося 18 років, а значить, вони отримали право голосу, але з певних причин не мали можливості прописатися. На Україну насуваються грози, град і шквали. Вночі 12 червня на Закарпатті, Прикарпатті та в Одеській області, вдень в південній західній частині та Вінницькій області пройшов короткочасний дощ, гроза, в окремих районах град та шквали 15-20 метрів за секунду. А от над Львовом прийшла справжня гроза, і тепер місто перетворилося на маленьку Венецію. Тесла стала найдорожчим автовиробником в світі. 17 років знадобилося компанії Ілона Маска, щоб обігнати Toyota, Volkswagen і Honda. Зараз вартість однієї акції Тесла трохи вище 1 000 000 доларів, а капіталізація компанії більше 187 мільярдів доларів. Здається, епоха електрокарів вже зовсім близько. Такого ВОЗ точно не рекомендували. У Запоріжжі після відкриття бібліотек бабуся прийшла туди в масці Оптимуса Прайма замість звичайної медичної. Здається, ми почали забувати, як виглядають справжні супергерої. В Україні за останню добу зафіксовано плюс 683 випадки COVID-19. Всього зареєстровано 29 753 випадки. З них 870 летальних. 13 567 чоловік видужало. В області лабораторно підтверджено методом ПЛР за останню добу 20 осіб.